Все добре, вони дуже задоволені, що є вакцина Pfizer, приїжджають з інших міст, Київ, Славутич, те, що я бачила. Так. По-перше, без вакцинації вже скоро буде нікуди зайти, а по-друге, ну, так краще, ніж хворіти. Я хворіла в жовтні місяці разом з чоловіком, і наслідки вже не дуже. Мене зараз дивують, тому що я до цей час лікуюсь, після того, що у мене виникло після того самого коронавірусу. Це європейська вакцинація, тому не так було страшно. Привела з собою дочку, зятя, внука, внучку. Всі ось чекаю, провакцинувались.